На Прикарпатті від вересня фіксують стрімке зростання кількості хворих. Спершу на ковід, а останні два місяці інфекційну естафету перехопили грип та ГРВІ. І з кожним днем хвиля респіраторних захворювань набирає обертів. За останній тиждень більше 8 000 нових недужих. Що в нас цього року була епідемія абсолютно неочікувана гострих респіраторних інфекцій. Хвиля ковіду була дуже слабенька, це був омікрон, який швидко закінчився. Натомість почалася величезна хвиля гострих респіраторних інфекцій по типу парагрипу. Хвиля не відбулася, тому що, по-перше, люди вакцинуються, люди свідомі. Це люди середньої тяжкості із високим ризиком. На респіраторні інфекції на Івано-Франківщині хворіють цілими родинами. Фіксують в області летальні випадки. Минулого тижня померло 2 людини. Дуже часто зараз ми фіксуємо на сьогоднішній момент клінічно грип, причому класичний грип. І настільки важкі форми парагрипу, коли хворіє вся повністю родина з високим ризиком бронхоспазмів. І якщо, наприклад, вчасно не діагностувати бронхоспазми, не зняти, то кожен лікар знає, що ускладнення у вигляді бронхіту і пневмонії дуже швидко розвивається. В Україні циркулює 4 штами грипу – Вікторія, Австрія, Пхукет та Дарвін. Ми були готові до циркуляції цих штамів і буквально вже десь тиждень назад ми отримали підтвердження з Києва, тобто секвенування, коли проводили в референс-лабораторії, про те, що у нас на території області циркулює штам вірусу грипу А, H3N2, тобто це той Дарвін, який зараз був підтверджений в тих 2 летальних випадках. Від початку епідсезону захворіло майже 70 тисяч прикарпатців, і більше половини з них – діти. Обласна дитяча лікарня нині переповнена. І ми стараємося призупиняти планову госпіталізацію по рекомендації Міністерства охорони здоров'я. Хворіють діти практично, не можна сказати, що якийсь вік менше хворіє, якийсь більше. Від новонароджених до 18 років, найчастіше це від року до 3. На ковід та грип можна заразитися одночасно, кажуть медики, тож існує ризик тяжкого ураження легенів, а отже, значно складніший перебіг хвороби. Дуже багато пацієнтів у нас, які поступають з ко чи суперінфекцією, тобто пацієнт, який хворіє одночасно і ковід, і позитивний тест до ковіду, і позитивна ПЛР до вірусу грипу. Воно тяжче протікає, люди ці є переважно киснево залежні. І на мою думку, зараз таке нашарування вірусу грипу, нових штамів, які прогнозували ВООЗ на цей рік, на цей епідсезон, іде нашарування з тим ковідом-19, який зараз активно циркулює, який нам дав менші симптоми серед людей, які інфіковані були, але дав нам більшу кількість летальних випадків. Епідсезон ГРВІ і грипу, за прогнозами медиків, триватиме до кінця квітня. Даяна Левченко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.